Листи від військовополонених моряків отримала Ірина Геращенко. Про це віце-спікер Верховної Ради восьмого скликання повідомила у Фейсбуці. За її словами, тюремна цензура передавала українцям листи два місяці. Відповіді від моряків йшли стільки ж. Військовополонені дякують усім за підтримку, кажуть, що листи допомагають їм не падати духом. Вони сумують за рідними, морем, хвилями та вірять. Україна їх витягне, написала Геращенко. 24 українських моряка в російському полоні більше півроку. Їх утримують у Лефортовському СІЗО. Російський суд заарештував військових до кінця липня. Всі моряки назвали себе військовополоненими. Три кораблі Військово-морських сил України разом з екіпажем російські силовики захопили 25 листопада 2018 року в нейтральних водах Чорного моря. Їх заарештували в анексованому Криму, а потім незаконно вивезли до Росії.